Як сніг три пташечки летіли через суботове і сіли на похиленому хресті, на старій церкві. Бог простить. Ми тепер душі, а не люди, а звідтіля видніше буде, як той розкопувати мотлюх. Коли б же швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали, бо так звелів Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.